Здоровенькі були. Ну що ж, по класиці жанру хороші новості. В общем, ганяв я сьогодні в сусіднє село до свого товариша Толі, токаря. В общем, що він мені таке хороше зділав? Погнали вон туди, ниже, етажом. Зробив він мені от такого, типа гайочки. Коротше, закладна. Вона буде закладатися в кабіну, в раму кабіни, обварюватися верхом і обварюватися низом. Через то вона такої форми. А закручуватися в ньому буде шпилька. От шпильки. Це стандартна юмезовська шпилька. А це не стандартна. Ну, в общем, це шпильки SMD. Іменно із лейбовського або Т-150-овського мотора. В общем, гайочок у мене таких з мелкою різьбою нема, але я думаю, це не така велика проблема їх знайти. Тут вони чуть-чуть довші, як можете бачити. Нічого страшного, болгарочка все рішить. Одріжемо другою болгаркою, заділаємо фасочку, в общем, закрутиться. На этот, на фіксатор різьби, я думаю, буде стояти вічно. Ну і в общем, переходимо далі. Доварив я, можна сказати, що доварив уже крило, наконець-то. Заварив я тутечки, тамечки. Осталося виміряти по тому крилі розстояння між от этою отворою і от том отвору треба зробити. Потім просверлити тут зо-два, для того, щоб до рами прикручувати крило. Ну і практично бе все. Останеться болгаркою півдня потертися і буде взагалі ляпота. І тут, звісно, приварити, коротше, зробити так, як там, в общем, однакове. Решоточку я розібрав. Мені цих катафотів не треба. Треба буде там місцями її прихватити. І, в общем, буде решотка теж встановлятися. Ця решетка попала мені благодаря Денису, хороший чоловік, спасибо йому ще раз огромне. Ну і в общем, ще одна хороша новость. Є такий магазин в Дніпрі, Дніпрозапчасть називається. В общем, зв'язалися вони зі мною і відправили мені некий подарок. А от іменно який подарок? Я думаю, що завтра він уже прийде до мене, вірніше, має сьогодні даже смс-ка прийде. Ну і, в общем, поїду я моя завтра або післязавтра забирати його. Ну і вам на каналі покажу, що там прийшло. Багато вже хто знає, тому що вже під прошлим відео мене поздравляли з цим виграшем, подарком, ну, хто як назве. В общем, ждем. Думаю, що якщо завтра або післязавтра, я думаю, що вже його получу. Ну і вам, звісно, покажу. Так що такі в мене новості. Робота движеться. А на цьому, я думаю, все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!